Головні напрямки та пріоритети співпраці Закарпатської області та прикордонних регіонів сусідніх країн Європи зібрали представників міжнародних та міжрегіональних організацій. Присутнім керівникам районів, міських та сільських рад презентували можливості долучитись до різноманітних програм транскордонної співпраці. Одна із них – це програма транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна» на 2014-2020 рік. Виступаючий її представник закликав громади подавати заявки для участі в проєкті, фінансування якого складає понад 183 мільйони євро. Програма нашої програми буде три конкурси. Перший вже розпочався, він триватиме рік. Наступний конкурс розпочинається в грудні 2017 року, і це буде конкурс для малобюджетних чи мікропроєктів. Це будуть проєкти від 20 до 60 тисяч євро. І третій конкурс розпочнеться в нас теж наприкінці 2018 року. Це конкурс великих таких звичайних проєктів, де теж фінансування буде до 2,5 мільйонів євро. Одним із найбільш важливих проєктів для Закарпаття, які представили на конференції, стало Європейське об'єднання територіального співробітництва під назвою ТИСА. Як зазначають представники програми, унікальність її в тому, що Закарпаття завдяки Угорщині стало першою областю, яка матиме змогу отримувати кошти від грантових проєктів з фонду, передбаченого для розвитку тільки країн ЄС. А це значно більше фінансування. Мова вже не про мільйони, а про мільярди євро. Наразі ми готуємо стратегію Європейського об'єднання ТИСА, яка буде нами представлена в Брюсселі. І на основі проблем, які порушувалися у наших районах, а саме Закарпатті та Салдобош-Сатмар Березької області. Готуються дані та проектні пропозиції з тією метою, аби знайти можливості, в яких конкретно європейських програмах матиме змогу брати участь дана програма, а зрештою і Закарпатська область. Наразі вже підготували 21 проектну пропозицію від Закарпаття, яка має пройти обговорення в Брюсселі. Один з проєктів – створення лікарні, у якій би запрацювала система медичного страхування європейського зразка. Тому в нас виникли питання і ідеї щодо розвитку страхової медицини, тобто, щоб ми зробили одну лікарню за кошти Європейського Союзу на території Закарпаття, повністю її реконструювали і підвели, переобладнали під вимоги західної страхової медицини, для того, щоб жителі Європейського Союзу могли тут отримувати повноцінну допомогу і провести сертифікацію цієї лікарні на рівень страхової медицини. У підсумку присутні представники органів місцевого самоврядування мали нагоду особисто поспілкуватись та задати питання доповідачам. У процесі спілкування розпочати процес залучення до представлених проєктів та програм. А це, у свою чергу, як зазначили організатори конференції, дасть потужний поштовх до залучення іноземних інвестицій в область.